Діти у вишиванках та квіти патріотичних кольорів. На подвір'ї ЗОШ номер 17 школярі зібрались на лінійку, аби відсвяткувати початок нового навчального року. За словами директора закладу, цьогоріч їхня родина поповнилась майже півсотнею першокласників. Ми дуже щасливі, сьогодні маємо два перші класи, 47 учнів, середня наповнюваність класів 24 учні. Це про що тільки можуть мріяти наші батьки. Тому ми щасливі, все готове для того, щоб першокласники сіли за парту. Привітати дітей з Днем знань завітав і міський голова Рівного Володимир Хомко. Каже, що до цієї школи в нього особливе ставлення. Взагалі традиційно я завжди ходжу в 17-ту школу. Я трошки спізнився, бо їхали з 17-ту школи досить далеко. А так взагалі традиційно це моя... Як сталося так уже 7 років, було б не гарно, якби я десь порушив традицію. Вони до мене позитивно відносяться, і я їх дуже люблю. Якщо 1 вересня стало вже традиційним святом, то у Рівному цей день цьогоріч став особливим для дошкільнят та їх батьків. Адже було відкрито новий дитячий садочок номер 4. Розрахований він на 5 груп та прийме 125 дітей. Для того, аби садочок запрацював, з міського бюджету було виділено понад 3 мільйони гривень, за рахунок чого вдалося зробити і капітальний ремонт, і закупити усі нові меблі та побутову техніку, а також ігрове обладнання. Для їхнього навчання, виховання та розвитку ми в закладі облаштували музичну залу, фізкультурну залу, медичний блок, психологічний кабінет. Гарно оформили усі групи згідно санітарних норм. Облаштовані групи новими сучасними меблями. Як розповів міський голова Володимир Хомко, проблему нестачі місць у дитячих садочках поступово вдається вирішити, відкриваючи нові заклади та додаткові групи. Півроку назад відкрив один садок. Зараз відкрив другий садок, через два місяці третій садок, і, як вже сказав Василь Степанович, в наступному році ще буде четвертий дитячий садок. Не ідеально, але на фоні всього, що всіх проблем, що в державі, стараємось так, щоб діти були в місті Рівному щасливі. Всі школи підготовлені по вищому розряду, все абсолютно до зими готово, садочки готові, аби був мир. То поки ж новенькі групи у садочку чекають на своїх перших вихованців. Також заклад має художньо-естетичний напрямок, тому окрім обов'язкової навчальної програми для індивідуального розвитку кожної дитини, тут працюватимуть чимало гуртків та студій. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.